Романові Костенку, секретарю парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, полковнику СБУ, ветеранові АТО. Романе, вітаю. Добрий ранок. Романе, сьогодні засідання Рамштайну починається. Уже міністр Резніков провів тет-а-тет переговори зі своїм американським колегою. Будуть обговорювати, очевидно, протиповітряну оборону. Чого ми чекаємо? Це буде таке формальне засідання для того, щоб зафіксувати, де ми є, чи можна сподіватися на якісь голосні рішення за його результатами? Ну, те, що анонсувалося, основне – це питання ППУ, питання постачання нам більше озброєння в плані артилерійських снарядів. І я вважаю, це дуже важливо. Ми пам'ятаємо при тих зливах, які були, там вже питання піднімалося про те, що ми дуже багато ППО своїх ракет витратили на боротьбу проти ракетних атак Російської Федерації. Звичайно, це треба поповнювати. І наші партнери це розуміють, ну і розуміють, що перевага Російської Федерації – зокрема, також є в авіації. Вона не є ефективною, якщо ми беремо армійську авіацію, та що безпосередньо на полі боя, не ракетоносці, які пускають терористично свої ракети, скажімо, зі своєї території, то в них їх велика перевага, і тому нам цю перевагу потрібно давити не за рахунок кількості літаків, які в нас є, а за рахунок ППО. Ну, але коли ми говоримо про літаки, зрозуміло, це така програма «Максимум». Між тим програмою «Мінімум» досі видається надання Україні далекобійних ракет для РСЗВ, для тих же ж «Гаймарсів». І досі ми не можемо їх отримувати. Яка причина того, що партнери відмовляються надавати боєприпаси дальністю ураження 150 кілометрів і більше? Вони, мабуть, ще не перейшли ту красну лінію, про яку ми говорили, коли вони говорять про те, що бояться, що ми якби будемо стріляти по території Російської Федерації. І, зокрема, коли і «Хаймерс» ми отримували, ми їх запевняли в тому, що це буде тільки по наших територіях, по противнику. Звичайно, ці ракети нам дуже допомогли, і, зокрема, під час планування, скажімо, активних дій. В цьому році, коли це буде, ми маємо це розуміти. І, ну, але я думаю, що, і я знаю, що це питання піднімається на кожній зустрічі, там, коли ми були на Мюнхенській конференції, спілкувалися, взагалі, коли різні дипломатичні місії відбуваються, то і питання стоїть у наших, тих, хто дипломатів, тих, хто працює за кордоном, це далекобійна зброя. Тому що розуміють, що це та справа, яка може переламати хід подій. Як колись «Хаймарс» всього там 80 кілометрами, скажімо, переламали хід подій і вибили російську логістику, так і те, що буде далі, зможе нам дуже допомогти. Я думаю, рішення буде прийнято. Я впевнений, що на цьому рамтаймі теж буде підніматися це питання. І коли вони безпосередньо будуть, ми побачимо. Ну, ще хочу сказати, що не всі рішення озвучуються. Так, звучить перспективно, остання ваша фраза особливо, про те, що не всі рішення озвучування. Звичайно, з приводу страху партнерів про те, що будемо завдавати удар по російській території, так росіяни з цим самі прекрасно справляються. Вчорашній удар російської бомби по Білгороду, звичайно, демонструє, що тут і українцям докладатися особливо не треба бомбардувати. Але от ви згадали, що постачання перших «Гаймарсів», воно серйозно підірвало логістику росіян на відстань, на глибину десь кілометрів до 80. Якби в нас були ракети 150+, як би це вплинуло на хід бойових дій і що б ми могли діставати в такому разі? Ну, тут комплексно можна підходити. Противник же ж, війна – це коли один противник підстроюється під іншого противника, да, там ми використовуємо одну артилерію, вони на контрбатареї використовують артилерію, та яка є, до прикладу, там на якусь дальність більше. Ми використовуємо дрони, вони зараз почали масово використовувати РЕБи, станції радіоелектронної боротьби і РЕРи, радіоелектронної розвідки. І от скільки ми на війні повномасштабній, до цього це постійне йде протистояння. Хтось бере ініціативу на якийсь короткий срок. Потім і інша сторона знаходить цьому рішення, і інша сторона знову починає шукати рішення, щоб протидіяти цьому. І це постійно йде боротьба. Також, якщо говорити про ті «Хаймерси» на 80, противник під них підлаштувався, звичайно, їм проблематичніше. Вони відтягнули свою логістику там на 100 кілометрів, і це нам дало змогу в той момент
мати більше часу для того, щоб там вести бойові дії, перегруповуватись. Їм потрібно було більше часу, щоб цю логістику підвозити. Звісно, якщо ми будемо мати ракети на дальню відстань, ми зможемо вибити їх логістику там на 150 кілометрів, знищити об'єкти. І самі комплекси С-300, які використовуються по Києву, по Миколаєву, по Херсону, по Запоріжжю, вони, їм потрібна приблизно така дальність. Ми зможемо їх відтягнути далі. Тому дальнобійна зброя зараз вирішує багато питань, зокрема і таких стратегічних, по захисту цивільної інфраструктури, ну і по знищенню логістичних. Звісно, у нас буде більше час реагування і можливість планування бойових дій, тому це важливо. Ви от згадали про ці витоки секретних документів, які зараз всі обговорюють. Десь сьогодні впродовж ефіру ми спілкувалися з Михайлом Подаляком у студії, і він сказав, що він вважає ці витоки взагалі хорошим піаром для України, тому що там видно, начебто, і секретні документи підтверджують те, що ми і так знаємо з несекретних повідомлень нашого Генштабу про як ми успішно обороняємося і місцями контратакуємо. Але як ви оцінюєте результат оцих витоків, і чи справді там є щось таке, що може зашкодити нашому планованому контрнаступові? Ну, я вважаю, що будь-який витік документів – це проблема. Це ще раз показує вразливість зараз в сучасному світі, навіть в таких країнах і спецслужбах, як і Міністерстві оборони Сполучених Штатів. І будь-яка інформація зараз в нашому світі, там, така, яка там звичайній людині може, скажімо, просто показатись інформацією, то з неї можна зробити дуже великий аналіз для спецслужб ворожої країни і там протидіяти цьому, або працювати на міжнародному рівні для того, щоб там погіршувати стан тієї чи іншої країни. Тому це ще раз показує вразливість. Ми маємо бути досить обачними з тим, коли робимо такі заяви. І ну, просто аналізуючи, ми бачимо, там є, кажуть, що у нас є проблеми там з підготовкою тих самих резервів, там спілкуючись з військовими, ми бачимо, що ці проблеми є, і їх потрібно швидко вирішувати. І ворог також знає про ці проблеми, і це вже слабкі місця. Чи встигнемо ми їх там до запланованих активних дій закрити? Ну, маємо вже встигнути, тому що та проблема, ну, ворог обізнаний. Там проблеми з ППО, бачимо, почали їх швидко закривати. Тому будь-який витік інформації, якщо це не ДЕЗа, то він дуже сильно шкодить тій чи іншій країні, якої це стосується. Ну, а у вас немає відчуття, що зараз під цей витік починають зливати і інші документи, які вигідні розвідкам різних країн світу, тому що якось підозріло багато з'являється і те, і се, і п'яте, десяте, і якось як снігова куля, кількість тих документів, на які всі посилаються, але які мало хто бачив, росте? Ну, ви ж розумієте, це може бути гра спецслужб. Коли під цей шумок можна скинути ДЕЗу, якщо вже є якісь, знаєте, що таке, ну, інформація, яку інформаційно-психологічна операція, вони є дуже різні, то, наприклад, скидається правдива інформація, щоб зашкодити ту чи іншій державі, або щоб придати, скажімо, правдивості істочнику, кидається там на 90% правдива інформація, а 10% закладується невірною, а потім під це все скидається вже невірна інформація, щоб дезінформувати. Це способи і методи спецслужб, які зараз можуть під це використовуватись там іншими спецслужбами. Тому зараз вже можна буде заплутатися. Я думаю, аналітики в спецслужбах отак сидять і тримаються за голову, намагаючись розібратись, де ДЕЗа, де реальна інформація. Ну, це теж робота спецслужб. Ну, але з іншого боку, в мутній водичці, як відомо, легше ловити рибку. Чим і займаються спецслужби інколи. Добре, позавчора в нашому ефірі Ганна Маляр заявила, і це стало там широко цитовано, що не буде якоїсь однієї дати, коли можна буде сказати, от почався український контрнаступ, як це собі багато хто уявляє. За її словами, контрнаступ уже триває, тому що підготовка до контрнаступу – це теж елемент контрнаступу. І таким чином ми вже живемо в цій реальності. А я хотів поцікавитися, як ви уявляєте собі розвиток цього процесу. Тобто, якщо немає однієї дати початку, то очевидно, що не може бути однієї дати, коли буде оголошено про кінець контрнаступу. Хіба що це капітуляція Росії і підписання документу. Да, згоден, що контрнаступ – це комплекс заходів, які будуть проведені, але все ж таки контрнаступ, якщо ми говоримо про контрнаступ безпосередньо, я думаю, що підготовка – це дуже важливо, але саме слово контрнаступ – це його реальна початок якихось активних дій. Я не знаю, що зараз
є контрнаступом, тому що, ну, я бачу, що ініціатива зараз, на жаль, за противника в основному на східному напрямку і на південному, на запорізькому. Наше головне завдання – це перехопити ініціативу або нав'язати йому наші дії на якомусь з напрямків і почати атакувати. Я вважаю, що це буде початком контрнаступу, контрнаступальних дій, контрнаступальних заходів. І я впевнений, що це може розтягнутися і на декілька місяців, в залежності від успіху, який або неуспіху, які будуть наші війська здобувати на полі бою, або там до кінця року. Тому прогнозувати взагалі, чи до кінця, чи до наступного року, ми маємо розуміти, що це комплекс заходів, які ми будемо проводити. І вони можуть закінчувати і успішно, ми можемо переходити до оборони, щоб потім перейти знову в наступ, і це все буде залежати від наявного ресурсу нашого, чи зможемо ми далі боротися з ресурсом Російської Федерації. Тому і від майстерності командирів, звичайно, і кожного солдата на полі бою. Вчора там, я думаю, багато хто бачив відео, як вовки да Вінчі б'ються під Бахмутом на першій лінії. Це героїчне відео. І я хочу сказати, що коли всі ми так будемо боронити нашу землю, не говорю, що інші не боронять, але це дуже показово і показує, як ми тримаємось і як ми робимо все, щоб ворог, скажімо, не забрав і метра нашої землі. На вашу думку, є сенс далі продовжувати такою дорогою ціною утримувати Бахмут? Я не хочу давати цьому оцінку, тому що є головнокомандувач, є верховний головнокомандувач, вони бачать стратегічніше всі сили і засоби. Знаєте, чим Бахмут? От я як це бачу, я там, не оцінюючи втрати, розуміючи, що вони там є, і не оцінюючи позиції, я бачу, що ситуація складна, і, можливо, скоро доведеться приймати рішення або проводити контрнаступ на цьому напрямку для того, щоб розбити ці кліщі, але ми розуміємо, які там сили ворога, і на таку, скажімо, армаду наступати, це досить складно. Це моя виключна точка зору. Але як варіант, що ми там скували велику частину ворога, от як я собі це бачу, а при цьому можна робити прориви на інших напрямках, і це буде варіант, що ми можемо пробитись або заставити ворога відтягнути війська від Бахмута, маневрувати за того, що складнощі будуть на іншому напрямку. Тобто, от це вже військове мистецтво. Я сподіваюся, що наше командування є логічний задум щодо Бахмуту, тому що ситуація там складна, спілкуюсь з людьми, там кожного дня, скажімо, бійці наші роблять неможливе. Так, це правда. Честь їм і хвала. Роман Костенко був з нами в ефірі, секретар парламентського комітету національної безпеки, оборони і розвідки, полковник СБУ і ветеран АТО. За кілька хвилин випуск новини Оксана Гуцайт.